Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Саша! Саша, ти це читав? Саша? Єлмаю. Ви хто такий? Що тут сталося? Я Іван, а Сашу вбили. То треба міліцію викликати, ходім. Так, треба. На початку лютого 1980-го в одному з будинків дачного селища Зазим'я під Києвом місцевий мешканець виявив труп. Особу вбитого встановили 30-річний Олександр Воровський, художник. У паспорті стояла київська прописка. Воровського застрелили. Зазим'я вважалося спокійним місцем, і вбивство та ще з вогнепальної зброї могло породити безліч чуток і викликати паніку. Розголосу вдалося уникнути лише завдяки тому, що практично усі дачі були на той момент порожні. Власники зимували у міських квартирах. Розслідувати злочин доручили слідчому Київської обласної прокуратури Павлу Арсенійовичу Герусу. А дома є щось поїсти? Так, Єгоре, заважай. Павло Арсенійович, вітаю. Вітаю. Вогнепал у цьому районі? Це ж треба. Ну так, тут бійок не буває. Крадіжки, і то не часто. Час убивства можете сказати? 2-3 години тому. Два постріли в груди, стріляли майже в упор. Є гільзи, калібр 9 міліметрів. Дивно, чому вбивця не забрав їх. Я думаю, він не знав, що ми можемо визначити зброю. Або знав. Постріли хтось чув? Ні, поруч усі будинки пусті, ніхто не живе, не сезон. Замки цілі, це також не пограбування. Документи та гроші на місці. В шафах не рились. Може, щось особисте. Я теж так думаю, подивіться на його палець. На безіменному пальці убитого було тюремне татуювання у вигляді хреста. Воно означало «був на зоні». Єгор, з'ясуй, коли він сидів і за що? І головне, коли вийшов? Зробимо. Павло Арсенович, я виявив слід, жіночий каблук. Зроблений вже був після вбивства. Думаєте, вбивця жінка? Жінка тут була точно. Гарно. Слідчий звернув увагу на безліч фотографій, які лежали на столі. Деякі фотознімки збігалися з картинами та ескізами. Чорно-біле фото, а на звороті – кольорова копія. Дозвольте. Це вирізано з якогось журналу. Єгор. Єгор! Переглядаючи роботи загиблого, слідчий натрапив на кілька малюнків, зроблених акварелью і крейдою. Я чув про це зараз модно. Чортівня якась, модернізм називається. Візьміть на експертизу. Угу. Охінор. Ігоре, хто знайшов тіло? Сусід, він чекає на дворі. Йдемо. Куди покласти? Ігор! Іду. Ви знайшли тіло? Павло Арсенійович Герус, прокуратура. Що ви знаєте про вбитого? Від сусіда сищики дізналися, що вбитий жив у будинку Віолетти Жучкової. А давно її бачили? Та десь тижні два тому. Вони родичі? Та ні. Я думав, він її нарече. Чому? Може, він у неї просто винаймає будинок?
вона інколи у нього і чувати залишалася. Так, добре. Може, хтось приходив до нього, знайомі, друзі? Сьогодні приходив один. Так ви ж його бачили. Так, бачив, навіть розмовляв. А ви знали убитого? Я його навіть не знаю. Знаю, що він художник і все. А звідки адреса? На Андріївському дали. Хотів подарунок для тестя зробити на ювілей. Картину замовити. Подільський двір, у якому він виріс. А хто саме давав адресу? Та я імені не питав. Я спочатку з художником поговорив, потім якийсь мужик вліз в розмову. А можливо, пам'ятаєте, як він виглядав? Ну, мужик, який вліз. За словами свідка, він навіть не запам'ятав зовнішності того чоловіка. Ну, а потім взяв адресу, приїхав сюди, а тут таке. Громадянин, а це ж ваша машина? Так, моя. А ви раніше сюди приїжджали? Ні. А я дивлюсь, колія подвоюється. А, та то, коли я їхав, одразу потрібний будинок не знайшов, і довелось коло робити. О, шановні, в мене за півгодини нарада. Якщо що, за першою потребою, я у вас. Телефонуйте. Дякую. Все, до побачення. До побачення. Василь Березюк, другий секретар міському комсомолу. І відпустив. Другий секретар міському комсомолу. Людина поспішала. Сказав, якщо що, одразу приїде в прокуратуру. Добре. Ще щось сказати можете? Та ні, я наче все сказав. Я більш нічого не знаю. Поїхали. Треба ще Лев Борисовича почекати. Поки оперуповноважений збирав інформацію про загиблого, слідчий навідався до хазяйки дачі Віолети Жучкової. Вона проживала в двокімнатній квартирі на Червоноармійській, працювала прибиральницею. Замовлення отримувала через бюро добрих послуг. Дача і квартира дісталися їй від батьків. Сама Віолета закінчила Одеське художнє училище. А коли 2 роки тому сильно захворіла її мати, жінка відмовилася від кар'єри скульптора і стала брати замовлення на прибирання квартир, будинків, а іноді підміняти прибиральниць на підприємствах і в лікарнях. Не можу повірити, що Саші вже нема. Які у вас були стосунки? Близькі. А конкретніше? Наречений? Саша був хорошою людиною. Він викликав довіру. А ви знаєте, що він відбував покарання? Так, знаю. Він не робив з цього таємниці. У нас була розмова про його минуле. Він сказав, що його посадили випадково, через донос. Ви розумієте, у талановитих людей завжди є заздрісники. Він платив за проживання? Я ж казала, Саша – близький друг. А у мене, крім мами, нікого немає. Тому я пустила його до себе на дачу. У нього проблеми з грошима. Свою квартиру він здавав, тому жив у мене. Поки не сезон. Може, він щось розповідав про знайомих, родичів? Чим займався? В його справи я не лізла. А приятелів, здається, не було, а з рідних – донька. Якщо була донька, то повинна бути і жінка? Про жінку нічого не знаю. Добре, а ви як познайомилися? Віолетта розповіла, що недалеко від Коренівського ринку прибирає професорську квартиру. Якось забігла на ринок купити подрузі сувенір. Як же так? Ну, без рука. Ну, як? На ринку купили? 20-ка коту під хвіст. Можу відреставрувати. Безкоштовно. А ви вмієте? Так, Олександр. Віолета. Саша мені дуже допоміг з тим етюдом. Так ми і познайомились. Після цього почали спілкуватися. Коли ви останнє були на дачі? На старий новий рік. А що? А сьогодні зранку де були? Віолетта стверджувала, що з раннього ранку і до 3-ї години дня прибирала в 6-му пологовому будинку. А потім забігла до гастроному. Потім ви прийшли? Ну, добре. Якщо ще щось згадаєте, телефонуйте.
На все добре. Тим часом оперативник зібрав інформацію про Воровського. Той вийшов 7 місяців тому. Відсидів 6 років за статтею «Шахрайство». Слідчий Левчук, який вів справу, погодився на зустріч. Ми тоді його на гарячому взяли. Втюхував підробки картин, як оригінали. Так наука і не відрізниш. Угу. А як на нього вийшли? Пуговкін. Полковник у відставці. Подарував одному інтернату картину і був впевнений, що це оригінал. Про нього навіть статтю тоді повинні були написати. Ого. А картина виявилась підробкою. От він на Воровського і вказав. Особливого розголосу справа не набула, та коли потягли за ниточки, знайшли ще 4 жертви. І всі люди впливові. У дачному кооперативі під Києвом вбито художника Олександра Воровського. Його застрелили із зброї 9-мм калібру. За татуюванням на пальці жертви стало зрозуміло, що він раніше відбував строк у в'язниці. Дача, на якій мешкав художник, належала прибиральниці Віолетті Жучковій. Жінка розповіла, що познайомилася із Воровським нещодавно. Зав'язалися близькі стосунки. Вона пустила його пожити на дачу. Виявилося, Олександр відбував покарання за шахрайство та підробку картин. Вийшов 7 місяців тому. Слухай, а дані жертв є? Так, звісно, ось вони. А я перепишу, добре? Тримай. А гроші знайшли? Він продавав як оригінали? Не знаю, грошей у нього не було, лише нариси майбутніх підробок. Він їх писав із фотографій, зроблених із каталогів. Слухай, ми в нього теж знайшли фотографії. А де він брав оригінал, щоб сфотографувати? А він після київської художки отримав розподіл у Харків. Там працював у бригаді реставраторів. Записуй. Усі його підробки були зроблені з картин Харківського художнього музею. Он як? Роботи не дуже відомі. Переважно взяті з архіву. Угу. А спільники? Ні, Воровський мовчав як риба. Нікого не здав. Та й хто його з клієнтами зводив, не зрозуміло. Угу. Що ж, радий, що допоміг. Марині, привіт. Добре. Телефонуй, роптом що. Угу. Реставратор. Бажаю здоров'я. Цікаво. Після зустрічі зі слідчим оперативник поговорив з деякими свідками, які проходили у справі Воровського. Але нічого нового вони не розповіли. Так що доведеться все робити самим. Але є одна зачіпка. Пам'ятаєте фотографії, які ми знайшли на місці вбивства? Ці? Так точно. Раніше наш Воровський підробляв картини саме з фотографій. А це вже цікаво. Треба з'ясувати, де зроблені ці фотографії. Зробимо. І ще перевір алібі Жучкової. Вона, звичайно, не стріляла. Лев Борисович взяв змиви з рук і порохових газів там немає. Але щось вона не договорює. Слідчий також доручив оперативнику знайти сім'ю Воровського. І ще Жучкова говорила про доньку убитого. А малюнки, які ми знайшли на місці злочину, зробила дитина. Так, Лев Борисович? Так. Я щось пропустив? Намалюйте мені квітку. Лев Борисович. Потрібно, потрібно, малюйте, малюйте. І що це доводить? А нічого, художник з вас ніякий. Так от, я детально дослідив малюнок. По всьому контуру відбитки дитячої руки та пальчиків, плюс лінії криві та невпевнені. Мій вердикт – малювала дитина. Ну, або ви. Лінії йому мої не подобаються. Я навіть не старався ж. Так, покажіть малюнок. Так, Єгор. Ну що? Треба з'ясувати, від кого убитого дитина. А офіційно він не одружений. Покажіть. Так, пройдіться по рахсам і подивися, може, десь його прізвище є в графі батько. Павло Арсенович, ну це як голку. Так, Єгор, давай.
Поки чекали на результати балістичної експертизи та на інформацію з раців, оперативник намагався дізнатися, фото яких картин знайшли у вбитого. Одну з них упізнав колекціонер, до якого Заря звернувся по допомогу. Виявилося, на фотографії етюд Врубеля «Квіти». За словами колекціонера, цей етюд зберігався в архіві Київського державного музею російського мистецтва. Завідувач реставраційним відділом Віктор Рибак стверджував, що вбитий йому незнайомий. Зате картини на фотографіях він упізнав. «Інші теж наші. Ну, тут написано. Але в основній експозиції ми їх не виставляємо. Там у нас більш зрілі роботи цих майстрів». «Ви не знаєте, хто міг би зробити оці фотографії?» «А реставратори фотографують те, що їм потрібно». «А в якомусь буклеті ці роботи представлені?» «Ці роботи? Ну, лише в одному. Зробили спеціально для майбутніх гостей Олімпіади». «А в чому, власне, справа?» «Ви можете нам надати список всіх робітників музею, чи хоча б тих, хто має відношення до запасників?» «Ну, всіх не дам, вину директора, а от хто має відношення до запасників, зараз принесу». «Всі три?» «Я ж говорив». «От, будь ласка, список». «Так, цікаво. А ось вона у вас що робить?» «Віолета Жучкова». Рибак пояснив. Він був знайомий з батьком Віолетти. Той свого часу працював екскурсоводом у музеї. Тому за старою звичкою іноді підкидає їй роботу. «Вона все ж таки скульптор за освітою, а така робота потребує кваліфікації. Ну а що, вона тут яким боком?» «Дякую. Розумієш, про що справа?» Віолетта мала доступ не тільки до реставраційної майстерні, але й до архіву. Її прізвище було також у списку, який трохи згодом надав директор музею. «Віолетта? Ну, що ж ви не сказали мені, що ви регулярно буваєте у музеї?» «А так ви не питали?» «Тоді давайте проїдемо в прокуратуру і договоримо». «Так я нічого кримінального не робила! Ви не маєте права!» «Павло Арсенійович має право затримати вас на 72 години». «Прошу». На допиті Жучкова намагалась переконати слідство, що вона просто виконувала прохання друга. «Ну, покласила я картини, принесла каталог. Що тут кримінального? Ніякого відношення до вбивства я не маю». «Воровський сидів за підраку картин з запасників Харківського музею». «Вам це нічого не нагадує?» «Ні, я не знала». «Я не знала. Добре. Тоді я зателефоную до директора музею і запитаю, які у вас обов'язки? Чи мали ви право там фотографувати, виносити фотографії з музею?» «А я організую перевірку. Зробимо внутрішнє розслідування». «Ну що ви від мене хочете?» «Саша мертвий. Мертвий». «От саме тому ми хочемо знайти вбивцю. А для цього нам треба знати правду. Що вас пов'язує?» «Саша допоміг мені». Жучкова розповіла, що Воровський зробив їй велику послугу. 5 місяців тому один знайомий провідник із поїзда «Київ-Одеса» запропонував їй вигідну справу – дістати з архіву музею, куди Жучкова мала доступ, роботи Врубеля київського періоду, ескізи та незакінчені полотна. Жучкова знайшла акварель «Надгробний плач». Впевнена в тому, що дирекція музею не стане шукати картину, вона винесла її з архіву. А буквально через тиждень дізналася, що там планується інвентаризація. «Якби не Сашко, я не знаю, як би я впоралась. Я його попросила намалювати картину. І він погодився. Під час інвентаризації ніхто нічого не помітив. Ну, що з запасників зник оригінал». «І скільки полотен ви винесли?» «Одне. То це не полотно, а так, малюнок на аркуші, акварель». «А навіщо він тоді писав інші копії?» «У нас з Сашком був план.
заробити грошей. І я знову звернулася до Льошки Філонова. В нього був вихід на іноземців, а скоро Олімпіада. А що, гарний план – продавати підробки. За словами Віолетти, усі справи з Філоновим вів загиблий. Жінка робила тільки фотографії картин. Мене тепер посадять? Мені дуже були потрібні гроші. У мене мама хвора. Мама хвора не тільки у вас. Але не всі через це порушують закон. Оперативника цікавило, чи знав Філонов, що Воровський жив на дачі Віолетти. Так, знав. Так, ось вам папір. Пишіть. Усе пишіть. І пишіть, де знайти Філонова. На Олексія Філонова вийшли швидко. Але відразу розмовляти з ним не стали. Вирішили перевірити, чи дійсно провідник торгує підробками. Шовнець, я шпалери приніс. О, так покажи. Що покажи? Ти фото бачив, головою кивав, ну. Хочу подивитись. О, так це зовсім інша справа. Та я тобі що, гроші давай. О. От ти попався. Давай, давай. Це що? Долари. Мало. Мало, кажеш? Де? Достатньо, щоб тобі валютку. Де? Спокійно, Філон. Міліція. Я йому цей копію приніс за рублі, а він мені он бакси тиче. А каже, каже оригінали, в рубль, в рубль. Хто каже? Докази, а? Докази. Будуть тобі докази в прокуратурі. Підробляти картини негарно. Дозвольте. Філонов, щойно з експертизи. Сідай. Вітаю. Вітаю. Я щось не можу зрозуміти, шановний. Навіщо мене затримали? Убито Олександра Воровського. Знайоме ім'я? Ні. Ти з нас дурнів не роби? Квіточки, з якими тебе взяли, він малював? Так, Філонов. Слідчий пояснив, розслідується вбивство. І в інтересах Філонова сказати правду. До того ж, ваша знайома Віолетта Жучкова вже розказала нам дуже багато чого цікавого. Я просто не знав, що його вбили. Отже, знали його. Я до цієї справи не маю ніякого відношення. До того ж, ми з Сашкою бачилися 2 тижні тому. Він передав мені картини і все. Підробки. Підробки, а не картини. От тільки не треба починати. Ми на якісь там кидали. Брав гроші як за копію. До того ж, клієнти знали, скільки справжній рубль коштує. Ви візьміть лінійку, поміряйте. Кожна картина більша за оригінал. Я зараз як візьму лінійку. Воровський зробив висновок з минулого. Так, Філонов, досить у невинність грати. Давайте розповідайте все, що про нього знаєте. Та нічого я про нього не знаю. Толковий хлопець. Гроші хотів підзаробити. На жінку, на дитину. Жінка. За словами Філонова, про те, що у загиблого була дружина і дочка, Воровський сказав йому сам. А як називається? Руки забрав, вона ще не готова. Льоша, мало замовлень. Ворушитись будеш? Нічого собі. Хоч би спасибі сказав, а? Ти думаєш, легко шукати клієнтів? Я тобі людину дав. Вона помагає? Ну, помагає. Тільки ж твоєю людиною теж треба ділитися. Та й мутний він якийсь. Слухай, ми з тобою вдвох нормально заробляємо. Я до дружини хочу, до дочки. О, а я не знав, що ти жонатий. А де ж твоя сім'я, а? Так це в рубль. Квіти в синій вазі. Запам'ятаєш чи записати? Ображаєш. Я теж здивувався. Сашка не схожий на батька сімейства. Я думав, він з Віолетою шури-мури крутить. Це їх взагалі що тут робить? Не твоя собача справа. Що ще казав? Та ми з ним не говорили по душах. Так тільки по ділу.
У мене до нього суто конкретний інтерес. Напередодні Олімпіади 80-ти, під час її проведення, спекулянти заробляли гроші на всьому – продуктах, алкоголі, сувенірах, предметах мистецтва. В очікуванні іноземних гостей умільці взялися робити фальшивки популярних на Заході дореволюційних і радянських художників-модерністів. Від так званих російських імпресіоністів – Коровіна, Грабаря, Абрамова – до абстракціоністів – Кандинського, Малевича, Філонова. На Заході знали, що в архівах радянських музеїв чимало робіт, які з ідеологічних міркувань виставлятися не будуть. Знайти людину, яка б змогла винести їх із музеїв, стало справжнім завданням для іноземних мисливців за унікальними творами мистецтва. Перед Олімпіадою ціна на чорному ринку стала зростати. Наприклад, роботи київського кубофутуриста початку ХХ століття Олександра Богомазова подорожчали в 10 разів. За кожну роботу просили в середньому 2,5 тисячі карбованців. Гера, слухаю. Павло Арсенійович, це я. Бурхової газі на руках та одязі Філонова не виявлено. Але є і хороша новина. Пістолет, якого били Воровського, є в бібліотеці. О, це вже цікаво. Дякую, Лев Борисович. Ну що? Пістолет є в гіждотеці. Ігор Сергійович, він ваш. Чого це? Я ж чув, порохового газу не було. Є інші факти шахрайства. Поговоріть з нашим колегою. Ви ж вже знайомі. Щасти. Знаряддя вбивства пістолет Макарова був зареєстрований на киянина Бориса Семеновича Черкашина. Колишній військовий полковник був нагороджений іменним пістолетом за участь в операції «Дунай» у 1968 році. Тоді країни Варшавського договору на прохання представників Компартії Чехословаччини про військову допомогу вели в країну війська. На даний момент Черкашин займав посаду заступника голови міськради. Про зникнення зброї полковник не заявляв. Доброго дня. Черкашин Борис? Так. Міліція, ви є власником пістолета Макарова 1964 року випуску. Номер А45-639. Так, це мій пістолет. З вашого пістолета було скоєно вбивство. Та ви що? Яке вбивство? Я нічого не розумію. Мій пістолет в сейфі. А дозвольте поглянемо. Будь ласка. Ось. Нічого не розумію. Нічого не розумію. Де ви було 2 лютого? Я був в Алматі, у мене там брат. Повернувся тільки сьогодні. Можу квитки показати? Показуйте. А коли ви востаннє бачили зброю? Перед від'їздом. Квиток в Алмату був датований 25 січня, зворотний – 5 лютого. Це ми забираємо і долучаємо до справи. Звісно. Цього чоловіка ви знаєте? Ні. А хто це? Це Олександр Воровський. Саме його вбили з вашого пістолета. Ніколи не бачив. Хто ще мешкає з вами в квартирі? Ніхто. Квартира була закрита, ключі були у мене. Ключі. Я залишив їх водієві. Він забрав старий мотлох з балкона. Але ж Ваня... Та ні, ні. Він нормальний мужик. Я його давно знаю. Сейщики перевірили свідчення Черкашина. Коли було скоєно злочин, він дійсно перебував в Алматі. А ось алібі у його водія Івана Павлічука не було. Криміналіст виявив його відбитки пальців на сейфі та на коробці, з якої зник пістолет. Та що ви там шукаєте? Каюсь, ну було діло. Ну лазив я в той клятий сейф. Ну то ж заради забави. Просто хотів потримати в руках нагородний Семеновича. Він же ж його нікому в руки не давав.
Павло Арсеньович, подивіться. Опа! А на це що скажете? Ні. А, це ти його підкинув. Ви бачили? Вони хочуть труп на мене повісити. О! В прокуратуру його. Дайте хоч вдягнутися. Подняті, підпишіть протокол. Ось тут. Павло Арсеньович. Ну що, пальчики є? Зброю змазано. Ну то й що? Подумайте самі. Він скоїв злочин. Витер відбитки, змазав зброю і сховав у себе вдома. Ну, може, він поспішав. Якби ви спитали мене, я б вам відповів. Цей пістолет підкинули. Лев Борисович, я зрозумів. Працюйте. Дякую. У дачному кооперативі під Києвом застрелили художника Олександра Воровського. Виявилося, Воровський підробляв коштовні картини. Раніше відбував покарання у в'язниці. Чоловіка вбили із пістолета, який належав заступнику голови міськради Борису Черкашину. Але на момент вбивства у нього було алібі. Під підозру потрапляє водій Черкашина Іван Павлійчук. При обшуку його квартири сищики виявили пістолет, що належав його начальнику. Але водій запевняв, нікого не вбивав. Та я погрався і поклав на місце. Погрався? А потім Олександр Воровський мертвий. Та я навіть не знаю, хто це. Я що, вбив незнайому для себе людину і поклав собі пістолет в шафу? А тоді як? Пістолет опинився в вашій шафі? Я не знаю, я сам живу. Єгор! Єгор, зачекай. Де ви були 2 лютого? Дома я був. Василь до мене приїжджав. Який Василь? Васька Березюк. Зять Семеновича. Другий секретар міському комсомолу. Людина поспішала. Сказав, якщо що, одразу приїде в прокуратуру. А що він робив у вас вдома? Він сказав, що в нього машина зламалася. А я глянув, а в нього просто клеми злетіли з акумулятора. А він де був в цей час? В квартирі в мене. Пощастило тобі. Добре, прокуратури поговоримо. Вітаю. Ми до вашого чоловіка. Він вдома? Так. Доброго ранку. Вась, це до тебе. Олечка, йдіть одягайтесь. А? Ну що, заходьте, раз прийшли. Я ж вам казав, дзвоніть, я прийду. А ви до мене додому, ай-яй-яй. Ну нічого, в мене є 2 хвилини, я вас слухаю. 2 хвилин вистачить. Художник, у якого ви хотіли замовити картину, був убитий з пістолета вашого тестя. Мій тесть? Тільки позавчора повернувся від брата з Казахстану. Це якась помилка. Павло Арсеньович. Єгор, бачив це? Так, бачив. Я думаю, це дитина малювала. Я впевнений, що експертиза підтвердить, що цей малюнок і ті, які ми знайшли на місці вбивства, малювала одна й та ж сама людина, ваша донька. Які малюнки там опинилися? Хлопці, яка експертиза? Я поспішаю. Тому висилайте повістку, і, можливо, тоді, я до вас приїду. До побачення. Повістка є, ознайомтеся. Так що вам доведеться поїхати з нами. А 2-го числа, з 9-ї до 12-ї, я був на нараді. А звідки ви знаєте, о котрій було скоєно вбивство? А це звичайна логіка. Якщо я знайшов труп о 13-й годині, то я можу сміливо припустити. Не можете. Його могли вбити за годину до цього, за 5 годин, за день до цього. То я можу вам сказати і підтвердити, де я був за годину до цього, за 5 годин до цього, за день до цього. Зрозуміло? Чудово. Поговоримо в прокуратурі? Поговоримо. Та ти що, відпусти мене? А то що? Це я! Це зробила я. 2 хвилини. Досвідчений слідчий був знайомий із ситуаціями, коли любляча дружина брала на себе провину за злочин чоловіка. Судова практика така, що жінкам зазвичай виносять м'якші вироки. До того ж, Аліна Березюк чекала дитину.
Батько Аліни міг забезпечити їй хорошого адвоката. Проведена хімічна експертиза показала наявність слідів пороху на пальто Аліни. І відбиток каблука її італійських чобіт збігався зі слідом, знайденим на дачі. 7 років тому ми зустрічалися з Воровським. Все йшло до весілля. Але мій батько був категорично проти. Тату! Ну він же тобі подобався! А зараз ні! Ти знаєш, чим він займається? Він спекулює копіями картин, підробками! Мене до нього привели як клієнта! І що, тату? Він же не видає свої роботи за оригінали! Помиляєшся! Якраз видає! Та він не просто спекулянт, він шахрай! Ні, тату! Ні! Я тобі не вірю! Аліно, кинь його! Через 2 місяці Сашу заарештували, а я вагітна. А Воровський знав, що дитина від нього? Так, ми мріяли про дитину. Ми думали, що моя вагітність... Словом, що батька дасть згоду. Не для протоколу. Ви натякаєте на те, що Сашу посадили з подачі батька? Я ні на що не натякаю. Добре. А Березюк? Вася. Вася був другом Саші. Він просто хотів нам допомогти. Я не знаю, що мені робити. Не знаю. Якщо батько зрозуміє, що я вагітна, то ще й від кого? Він ніколи не пробачить. Я його знаю. Я борт робити вже пізно. Я знаю. Давай одружимося. Ну ти чого? Я до тебе як до друга прийшла. А я серйозно. Шлюб буде фіктивним. Усім скажемо, що дитина від мене. Вільна кімната у мене є. А коли повернеться Сашка, то ми з тобою розлучимось. То й живіть собі разом. Угу. А якщо у тебе з'явиться дівчина? 6 років – це довго. Та баб у мене і так вистачає. Розумієш, а щоб туди потрапити, треба бути людиною сімейною. Ти мені допоможеш, а я тобі. Але 6 років – це дуже довго. Ви самі бачите, Вася – мій чоловік. У мене від нього буде дитина. До того ж, він Олю любить, як рідну. Якщо все було так добре, то навіщо ви убили Сашу? Він переслідував мене. Він погрожував Васі. Тюрма змінює людину. Він став справжнім бандитом. Я намагалася домовитися. Аліночка, я такий радий тебе бачити. Припини. Я не для цього сюди приїхала. Тобто? Ось. Залиш нашу сім'ю у спокої. Це що таке? Сім'ю? Яку змію? Сім'ю? Ти нормальна? Ти моя дружина, ми сім'я, Оля наша дочка. Розкрий очі. Я вагітна від Васі, я його дружина, не твоя, його. Та без питань. Вася став батьком Олі, я стану батьком його дитини. У моїх дітей вже є батько. Пробач. Залиш нас у спокої. Аліна! Але ж я й подумати не могла, що він може вкрасти дитину. 31 січня Аліна зібралася з дочкою на ковзанку. Дівчинка вийшла з під'їзду першою і відразу ж побігла за ріг будинку. І хвилини не пройшло. Я розмовляла з сусідкою, а потім на цей майданчик. А Олі немає. Я хотіла подзвонити в міліцію. А тут він. Вибачте, я не що? Де вона? Де вона? Саша, як ти міг? Дай їй трубку. Він сказав, що Оля у нього. І він сказав, що тепер вибір за мною – залишатися з ним чи з Васею. І тут я зрозуміла, що життя він мені більше не дасть. До того ж, я боялася, що він може щось зробити Олі. А як ви дізналися, де він тримає Олю? Я вже була у нього. Я йому збрехала. Я сказала, що заради доньки я готова повернутися до нього. Ну, молодець. Тепер давай жовтим.
Оля! Ось і мама прийшла! Ура, мама! Дивись, що я намалювала! Гарно. А я знав, що ти прийдеш. Саш, а давай прогуляємось? Давай. Оля, підеш з нами гуляти? Ура, гуляти! Збирайся. За словами Аліни, вона хотіла виманити Воровського з дому, але той потягнув дівчинку з собою. А я думала, що ми вдвох. Вдвох? Як залишити її саму? Вчителі з малювання так не роблять, правда? Добре. А давайте тоді не прогуляємося, а проїдемось. Добре. Я за кермом. Давай. Добре. Так, другу руцю. Молодець. Так. Давай. Ну, біжи до машини, а ми зараз. Вона тебе зовсім не боїться і така весела. Як ти це зробив? Показав їй фотографію, де ми разом. Сказав, що я твій друг, і ми готуємо сюрприз для дідуся. Їй зі мною добре. Я її відчуваю як себе. Рідна душа. Пам'ятаєш? Я й тебе так само відчував. А де Сережка? Не знаю. О, ось. Знайшов. Почекай. Що ти? Мила, що ти робиш? Я ж люблю тебе. А потім я пішла. Пістолет взяли у батька? Так. У мене були запасні ключі. Ви його ледь не підставили. Я не знала, що ви можете дізнатися, кому належить зброя. Це мені потім Вася сказав. Ось чому він був на місці злочину. Я за зим, я одразу поїхала до нього на роботу. Я... Все було як в тумані. Я йому все розказала. І він помчав за гільзами і за Оліними малюнками. Але він запізнився. Прям шекспірівська історія. А потім ви зі своїм чоловіком хотіли підставити ще одного дурника. А чоловіку ви чому не сказали? Два дня доньки не було вдома. Він що, нічого не підозрював? Не знаю. Я йому збрехала, що Оля поїхала з батьками подружки на дачу. Може, якщо б я сказала правду, все було б інакше. Під час повторного допиту Аліна змінила свої свідчення. За порадою адвоката вона дотримувалася версії, що її дочка була викрадена і Воровський вимагав гроші, погрожував вбити дівчинку. Юридично довести, що загиблий був батьком дитини, було неможливо, тому версія про колишнього шахрая, який вийшов на свободу і вирішив зайнятися здирництвом, звучала переконливо. Чоловік Аліни та її батько підключили усі свої зв'язки, щоб вирок у справі був максимально м'яким. І їм це вдалося. Аліні Березюк дали 2 роки умовно за перевищення необхідної оборони.